Поза межами сонячної системи може існувати життя. Навколо однієї зірки НАСА виявило сім планет, подібних до Землі. Принаймні, три із них придатні для життя. Про це дослідники повідомили напередодні на прес-конференції. В космічному агентстві заявили, ці планети на своїй поверхні потенційно можуть мати воду. Знаходяться вони за 40 світлових років від Землі у напрямку сузір'я Водолія. Небесні тіла виявили за допомогою надпотужних телескопів у кількох обсерваторіях.